важкі баси, барабанний біт і рев електрогітар. Традиційно фестиваль «Дніпророк» вітає городян з днем народження міста. Сьогодні 12 рок колективів виступають на Воронцовському пляжі. Всі вони співають у різних жанрових напрямках – від арт-композицій до важкого металу. Кожен гурт підготував для шанувальників півгодинний міні-концерт. Серед виконавців і журналісти 34-го каналу. Человека. Вокал, гитара, бас-гитара и барабаны. Существуем мы уже 5 лет. Недавно была презентация нашего сингла, который называется «Подаруй мне светло». Да, так получилось, что сейчас я выступлю, и примерно через 2 часа у меня еще съемочка на фестивальном причале. Так что и отдыхаем, и играем, и работаем. Рок – это стиль жизни, который пронизывает всю твою жизнь, и ты всю свою жизнь подстраиваешь под музыку.